Для колоритної розмови треба колоритну гостю. Це Мар'яна Юрків, колекціонер вишиванок. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Вітаю з свята. Напевно, вас як нікого треба з цим святом вітати, бо ви найбільш до них приближені. Пані Мар'яно, ну про вишиванки говорять багато. І ми знаємо всі, що там в політиці прийнято на цьому піаритися, в повсякденному житті сьогодні стрічки взагалі в Фейсбук, якщо заходиш, там нічого тільки вишиванки, тільки вишиванки. Ну, попри це, чим же ж така українська вишиванка унікальна, що вона вже встигла підкорити світові подіуми? Тижні моди в світі останні роки не відбуваються, якщо там не засвітиться українська вишиванка, якесь вишивання з України і так далі. Чим вона настільки унікальна? Ну, насамперед своїм різноманіттям, адже фактично, беручи до уваги, наприклад, тут представлене Покуття, це регіон, який налічує близько 100 сіл, раніше це було ще менше, і різноманіття цих сорочок близько 30 видів тільки. Тобто ми можемо побачити навіть на цих трьох екземплярах з одного регіону все багатство. Ну, яка найважче з них вишивається? От яку найважче вишити? Найважче вишиваються сорочки, які не хрестиком вишиті. Тобто не хрестиком. Інші техніки, наприклад, гладь, лічильна гладь, кучерявий шов, так званий верхоплут. Давайте в цьому контексті, власне, які є способи вишивання, зараз послухаємо і щось з них, якщо знаєте з цих способів, то нам розкажете. Найбільш поширеними способами вишивання українського національного одягу є, зокрема, мережка, витягування ниток, вирізування, яке поєднували з настилуванням, настилування або гладь. Спеціальне настилування, яке було поширене в козацькій добі, тобто вишивання шовком однієї барви з додаванням золотої нитки. Барви були зелені або червоні, іноді чорні. Низ – вишивання чорними або червоними нитками з додаванням інших кольорів. Хрестик – поширювався в кінці 19-го, на початку 20-х століть. Це матеріалами Вікіпедії. Це от така хронологія, так, які були стилі вишивання, як вишивали загалом в Україні з давніх часів і зараз. Ну, хрестик, напевно, найпоширеніше для всіх, хто знаємо, чим вишивають, вишивають хрестиком. Але ви кажете, є багато інших способів і видів, так? Так, є багато інших варіантів вишивки. Саме хрестик поширився в радянські часи, він найбільше зберігався, культивувався в цей час. Його можна було використовувати в скатертинах, щоб сама технологія збереглася. А вишивання набагато цікавіше, коли воно додане з мережуванням, як тут представлено. Та вишиванка, яка на вас, що це за стиль? Ця вишиванка вишита хрестиком, це гуцульська сорочка, так. Це вже середина 20-го століття, вона не є дуже древньою. А яка з цих сорочок найдавніша і найбільш, можливо, цінна в вашій колекції, якщо тут представлена або не представлена? Найдавніша, напевно, ця сорочка з Покуття, вона вишита, власне, кучерявим швом. А найдорожча в плані якихось фінансів? Ні, найдорожча, напевно, в плані та цінності. Можливо, той стиль вже втратився і більше його на Україні не... Нема втрачених стилів вишивки. Тобто, коли з'явився хрестик, це не означало, що зникали інші види вишивки. Вони паралельно існували. А так само просто цей, наприклад, той же ж кучерявий шов, він вишивається набагато складніше, ніж хрестик. Тому сучасні вишивальниці рідше звертаються до такої техніки. А чому ви взагалі звернулися до того, що почали колекціонувати вишиванки? Так? Тобто це зрозуміло, що колекціонування відбувається тоді, коли в людини потяг до певних речей. От чому ви звернулись до вишиванок і скільки у вашій колекції вже налічується? В моїй колекції близько 50 сорочок, це не так багато, насправді, я б не назвала навіть себе великим колекціонером. А почало все абсолютно естетично, мені сподобалась сорочка на вернісажі, стара, власне. Вона була вишита золотим шовком, це було досить незвично для мене. І вона набагато естетичніша була, ніж нові сорочки. Так все почалося і стало глибше і глибше. Найзвичніше, коли питаєш українців, що для вас вишиванка, вони відповідають фразу, яку всі знаємо, генетичний код нації, так? Зрозуміло, що це дуже така фраза, ми називаємо її заїждженою, але це фраза всім відома. А от особисто для вас, що таке українська вишиванка? Для мене це частина культури, якась дуже невід'ємна. І я думаю, що кожна нація має якусь свою об'єднуючий фактор. І вишиванки, власне, вони були дуже різними, але вони були на всій території України. І, як на мене, це такий на даний час об'єднуючий фактор. Неважливо, чи ти живеш у Львові, чи в Луганську, і там ця вишиванка є. І це відчуття приналежності до чогось великого і спільного. Ну, насправді, навіть колись в радянські часи Україну, коли виселяли в табори, так, вони там також не забували про те, що вони українки і вишивали з підручних засобів. Що ж кажуть львів'яни та гості міста про те, що для них вишиванка, давайте послухаємо.
Мені більше подобається такий мінімалізм у наших вишиванках. Я дуже люблю світлі квіти, люблю ромашечки і такі більше у бузкових відтінках. Я українка. І тим все сказано. Я українка, і тим все сказано. Ми теж українці, і цим все сказано. Питання десь, можливо, обширне дуже, але все ж таки, якщо українська вишиванка вже підкорила світові подіуми, якщо про неї говоримо, і сьогодні, от, насправді, на вулицях міста, навіть якщо пройтися, було дуже мало людей, які знівелювали десь цією можливістю вдягнути вишиванку. То що ж далі? Куди далі має прямувати українська вишиванка? Чи ми повинні її ще більше розвивати і популяризувати? Чи, можливо, на цьому етапі варто зупинитися, аби не перетворювати це якусь певну манію вишиту? Я не знаю, от що далі? Мені здається, що це насправді дуже естетично. Вишиванка виникла, тому що в ті часи не було футболки з принтом. І це було своєрідною ознакою оздоблення одягу, як естетичною, так і з глибшим навантаженням. Мені здається, що вишиванка просто не може зникнути, інакше одяг стане дуже одноманітним. Ми можемо її перетворити в щось таке, як бренд. Це роблять насправді сьогодні, так. Перетворюється. Це може бути цілком ознакою України в світі, і ми можемо показати естетику цих речей. Просто важливо пам'ятати, що наші вишиванки – це все ж таки не тільки маки, а щось глибше і цікавіше. І мені здається, що вартує популяризувати все ж таки ці давніші візерунки, забуті сьогодні, так? Якими зараз нівелюють. Власне, це з радянських часів, знову ж таки, поширення квітів, маків. А старі сорочки не вишивалися, так? Дивіться, моя бабуся завжди розказує, що ми колись вишивали дуже часто. Так, були спеціальні дома килими, які вишивали вручну, були там спеціальні накидки, там, чи на стіл, чи куди, які також вишивали колись, так? Було прийнято, жінки колись вишивали. Це чи радянський час, чи навіть молодші, там, як моя мама, сьогодні українки. Вони взагалі от є десь вдома, часто можна на таке натрапити, от принаймні з того кола людей, з якими спілкуєтеся ви, що вони ввечері сідають, а зараз світла набагато більше, ніж колись, світло якісніше, і там, можливо, ввечері, коли вже діти заснули, беруть і вишивають там чи сорочку, чи щось інше. Так, моя мама вишиває мені сорочку, це була вимога дуже важлива для мене. Я знаю, що є майстерня «Магдедзвін», вони популяризують, власне, старі техніки вишивки і навчають цьому. І вони мають такий, я думаю, об'єднуючий клуб жінок, які цим цікавляться. Тобто це ще сьогодні є. Жінки насправді вишивають. Мені здається, що вона набирає якраз більших обертів зараз, ніж там 10 років тому. Бо це насправді теж одне із того, що вирізняє нас поміж інших і каже, що ми українці. Дякую вам за цю розмову. Мар'яна Юрків, колекціонерка вишиванок, наша гостя сьогодні. Ми говорили про те, наскільки український традиційний одяг для нас важливий і що з ним буде далі.